А повернись на синку, ти ба який смішний. Що то на вас за попівські підрясники? І отак усі ходять в академії. Такими словами зустрів старий Бульба синів, які щойно повернулися з Києва, де вчилися різним премудростям. Згодом за чаркою Бульба шпетив науку, називаючи її непотрібним для козака ділом, вставляючи при тому шматки з латинської класики та виказуючи таким чином власну неабияку освіченість. У бурці, яку закінчили молоді козаки, легко вгадується Києво-Могилянська академія. Національна наука бере свій початок саме з цих стін. Там сформувались філософська, поетична, музична, архітектурна, історична та живописна школи. Тут були започатковані природничі науки. Серед вихованців академії – гетьман Петро Дорошенко, Іван Самойлович, Пилип Орлик, Данило Апостол, Павло Полуботок. Славні діячі української та світової історії – Петро Могила, Петро Конашевич-Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Рафаїл Зборовський та Іван Мазепа постійно підтримували академію. А починалась вона з легендарної пожертви української шляхтянки Галшки Гулевичівни. Київська братська школа була не першим вишем в Україні. Перед тим подібні заклади майже століття існували в західноукраїнських землях. Однак саме ця київська школа дала світову славу українській освіті. А починалась вона з королівського жесту шляхтянки Галшки Гулевичівни, яка відписала свою садибу з землями для заснування монастиря, шпиталю та школи для дітей, шляхти і міщан. За версією, яка зараз є дуже популярною в відповідній літературі, цей будинок, власне, поклав початок Києво-Могилянської академії. Вважається, але це почало вважатися з 1980-х років, що це є той будинок, який Галшка в 1615 році подарувала братству і школі, і шпиталю. В будинку Галшки Гулевичівни братчики заснували школу. Згодом вона виросла у колегіум, на базі якого було створено академію. Інтелектуальний рівень братчиків та атмосфера Могилянки приваблювали людей знатних та заможних. Їм подобався азарт та завзяття, який студенти і викладачі академії виявляли у гарячих диспутах. Куди приходили багаті горожани, імператорські особи, значить, і всі достойники, яких запрошували відвідувати диспути. Бо Києво-Могилянські студенти практикували і приурочували такі свої інтелектуальні боротьбу чи звитягу, чи якраз спеціально до приїзду когось із достойників в Київ і відвідання Києво-Могилянської академії. Ну, очевидно, потім вони за це отримували, чи академія отримувала і небідні подаяння. Викладали в Могилянці й іноземні фахівці. Серед інших до Києва приїхав француз П'єр Брульйон. В Києві досі існує сонячний годинник, збудований начебто за його проектом. Щоб показати учням певні закони астрономічні, зокрема, як за допомогою тіні можна визначати час доби, от, начебто для цього він був споруджений. Студенти відомої на всю Україну академії завжди були бажаними гостями в оселях київських міщан. Особливо, якщо в хаті була дівчина на виданні. Випускника Києво-Могилянки розглядали як дуже добру партію. Тому по ночах, замість того, щоб спати, студенти шукали пригод з дівчатами. Худей, нагулявшись добряче, вернувся без одягу. Він розбудив своїх однокашників по кімнаті і сказав: «Хлопці, давайте мені чоботи, я зараз зроблю таку річ». Взяв цеглину, розбив вікно і вирішив покликати ректора. Коли ректор прийшов, він сказав, що ось бачите, вночі хтось йшов, розбив вікно, а мій одяг лежав на підвіконнику, і він цей одяг забрав, злодій, мене ось подряпало ще цеглину, він все подряпав. Розуміючи, що студент усе це вигадав, а ректор все ж не покарав гульвісу, тільки ось на усі вікна наказав поставити грати. Але навіть з цього школярі вміли добувати користь. Було багато набожних бабусь. Значить, і коли вони проходили і бачили, що за ґратами сидять молоді люди, то вони їх дуже жаліли. Вони думали: «Господи, які молоді, а вже за ґратами». Інколи студентам навіть клали на вікно якісь дрібні гроші і подачки.
1819 році у зв'язку з загальноімперською реформою Академія з Києво-Могилянської перетворилась на Київську духовну. Але набуття нового статусу не вплинуло на традиційні розваги студентів. Деякі з них перетворились на справжній обряд, який ще тоді називався «Генеральна випивка». Цей звичай зафіксований у спогадах багатьох вихованців Київської духовної академії. Організаторами випивки були другокурсники. За місяць перед тим вони таємно закупали харчі і горілку. Черкуючись, першокурсники мали ближче познайомитись зі своїми старшими колегами. Однак дійство це з банальною поетикою не мало нічого спільного. Спогади очевидців кажуть, що це були дуже цікаві зібрання, де не тільки не стільки вживали спиртне, скільки студенти знайомились, декламували вірші, співали. І от, власне, десь посеред ночі поділ весь просинався через те, що вибухав спів. З часом звичай цей пропав, але з'явились нові, не менш цікаві традиції. Ми зберігаємо традиції не лише двох старих академій Києво-Могилянської і Київської духовної, також кілька традицій у нас залишилося і від військово-морського політичного училища. Зокрема, оцю площу широку, яка позад мене, ми за цією традицією називаємо плацом. В 30-х роках це училище отримало приміщення Київської духовної академії. Зайнявши її територію, новоприбульці усе переінакшили на свій розсуд. В часи Київської духовної академії там була зображена розгорнута Біблія. Коли тут було відкрите вище військово-морське політичне училище, то, як ви бачите, знайшли вихід, який замість Біблії це стала розкрита книга, ну і напис, що партія – це ум, честь і совість нашої епохи. Нині в академії планують створити музей з цифровими та голограмними експонатами. Тож не виключено, що через кілька років, одягнувши спеціальні окуляри, ми зможемо поблукати старими коридорами та двориками академії мало не за руку з самим Петром Могилою. Києво-Могилянська та Острозька академії мали неабиякий вплив на формування в українському народі ідеї незалежності та виробленню в головах української еліти державницьких підходів у політиці. Духовно ці стовпи української освіти були пов'язані з такими організаціями, як ОУН, Просвіта, Сокіл або ж Пласт, який постав з органічної потреби організувати молодь для служби українському народові. Взявши за основу скаутську організацію, засновник Пласту Олександр Тисовський розробив унікальну виховну систему, яка, незважаючи на свою подібність до скаутської, має ряд особливостей, які відрізняють її від більшості скаутських організацій. Бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим і жити за законами честі. Такі ось три головні принципи, які вже майже століття сповідають українські пластуни. Своїй появі вони завдячують скаутському руху, який наприкінці 19 століття заснував генерал-майор британської армії Бейден Пауел. Пластунський рух виникає ще до появи Української Народної Республіки і сповідає передусім патріотичні ідеї. Якщо Байден Паул казав, що скаутинг – це є гра, то пластуни кажуть, це є організація української молоді для самовиховання. І це по зрівнянню зі скаутингом англійським є революційним кроком. Бо нам потрібно було виховати провідників, здобути свою державу, побудувати її. Тому ставилося завдання набагато складніше. Взявши на озброєння ідею скаутингу, українці формують кілька пластових організацій від спортивної до військової. Одну з них очолює син Івана Франка Петро. Головна мета, яку ставлять перед собою юнаки та дівчата пласту – бути людьми честі, готовими до боротьби та жорстоких випробувань. Сувора дисципліна та однострої вирізняють пластунів від решти однолітків. В 1912 році вони складають свою першу присягу. Через два роки потому багато пластунів увійшло до лав січових стрільців. Формально пласт не був військовою організацією, що не завадило більшовикам на Сході та полякам на Заході звинувачувати його членів в націоналізмі та екстремізмі. Альтернативними до пласту та скаутського руху стали більшовицькі піонерські організації. Це були в основі взяті скаутські методи, навіть одяг включно. Але замість вірності Богу, зрозуміло, були включені інші – вірність ідеологічним постулатам правлячої, скажімо, партії.
І хороша ідея була б перетворена, скажімо, в масовість. Лідерів ніколи масово не буває. Скаутинг в світі налічує до 15 мільйонів. Це не так багато від загального числа населення. Після заборони радвладою Пласт пішов у підпілля. Молодіжні організації функціонують лише в діаспорі. В Україну пластуни повертаються тільки наприкінці 80-х. Перші збори відбуваються конспіративно, адже за участь у Пласті можна було потрапити за грати. І лише з проголошенням незалежності Пласт відроджується практично по всій Україні. Сучасний Пласт – це альтернатива вулиці. Вишкіл на природі, спортивні змагання, польоти з дельтапланом та пісні біля вогнища. Зробити пастку для звіра, розпалити вогонь без сірників або ж прожити кілька днів у лісі без сторонньої допомоги – це лише базові навики, що їх пластуни здобувають на вишколах. Такий табір, перш за все, дає змогу відчути дитині, урбанізованій дитині, себе дитиною природи. Тому що просто встати зранку, відчути росу на ногах, відчути навіть холод потічка, а не теплу воду з крану – це вже дуже важливо. Не можу сказати, що я досконало все буду знати та вміти, але принаймні якісь теоретичні засади та деякі практичні в мене вже є. Можу варити на вогні, готувати, там, наприклад, вузли в'язати вмію, запалити вогонь не більше 3 сірниками, зараз хочу спробувати не більше 2 сірниками, розпалювати вогонь за допомогою лупи. Це було довго, але я все-таки це зуміла зробити. З'являється зразу багато друзів, з'являється зразу багато якихось таких цікавих завдань, і коли ми були ще в новацтві, то якось все було так легко, коли ми вже прийшли в юнацтво, то вже якось стало якось серйозніше, ми вже почали жити не в будиночках, а в наметах, ми вже почали самі собі готувати їжу, ну якось так цікавіше стало. Як стверджують старші пластуни, у таборі не готують ані професійних вояків, ані політиків чи науковців. Але молодь заохочують до самоосвіти та до розкриття нових прихованих талантів. Своєрідність цієї гри в тому, що всі знання, які здобуваються в пласті, вони здобуваються шляхом гри. Тобто всі навики, які я здобув, які здобув кожен пластун, це не було так, як в школі. Там він десь вчив, приходив, здавав іспит. Це всі вчили разом у формі гри, і тому це вивчається набагато легше і в 100 разів цікавіше. З поверненням в Україну пластуни доволі відчутно потіснили піонерську організацію. Їх лави щороку збільшуються. У підсвідомості середньостатистичного гомосовєтікуса міцно застрягло переконання про безплатну середню та вищу освіту в СРСР. Мовляв, в Україні з комуністичними ідеалами по-іншому й бути не могло. Принаймні, друзі дітей Ленін та Сталін мали би про це подбати. Мало хто знає, але вождь світового пролетаріату відкрито говорив, що робітники та селяни мають вивчитись грамоті, аби легше розуміти накази більшовиків. А його наступник подбав про те, аби обмежити кількість людей з середньою, середньоспеціальною та вищою освітою. Цікаво, що радянська влада для осягнення цієї мети використовувала не адміністративні, а економічні важелі. 26 жовтня 40-го року було видано постанову про встановлення платності навчання у старших класах середніх шкіл та у вищих учбових закладах СРСР та про зміну порядку призначення стипендій. Радвладі потрібні були люди для окопів та станків. Інтелігенція керманичів імперії мало цікавила. Усі радянські школярі будуть вчитися безкоштовно. Так у 1956 році вирішив генсек Микита Хрущов. До того навчання у старших класах середньої школи коштувало біля 200 карбованців на рік, тобто майже вдвічі більше тодішньої середньомісячної зарплатні. Вища освіта була вдвічі дорожчою. Номенклатура радянська хотіла зробити обмежений цикл, фактично не допускаючи нової крові до вищої ланки. В даному випадку плата за навчання створила певною мірою майновий ценз, фінансовий ценз для допуску в вищий світ. Ще до війни, починаючи з 8 класу, за знання треба було платити. Країна активно готувалась до бойових дій. Передусім були потрібні робочі руки. Гуманітарії посувались на задній план.
масово відкривалися ремісничі училища. Кваліфікованих робітників готували там безкоштовно. Під цю пору радянська номенклатура вже сформувалася як клас і перетворилась на закриту касту радянського суспільства. І це був один з чинників, коли номенклатура ставала самодостатньою. Тобто період первинний 20-30-х років, коли могли до номенклатури фактично входити будь-які представники найнижчих верств населення, от з цього моменту, з 40-го року, він де-факто припинявся. Це утворилася замкнута каста, яка повинна була бути абсолютно самодостатньою. Після викривальної лютневої промови Хрущова про культ особи Сталіна в країні почалась так звана відлига. Було скасовано сталінську систему примусової праці, яка прикріпляла людей до робочих місць. Відмінили суворі покарання на підприємствах, знизились ціни на товари у магазинах. І також було скасовано, наприклад, і плату за навчання. В країні швидкими темпами йшла повоєнна відбудова. Радянський Союз потребував освічених людей. Вони мали проторувати шлях до комунізму, який, згідно з обіцянкою Хрущова, мав накрити країну вже на початку 80-х. Часу до загального благоденствія лишалось обмаль, тому шкільну освіту визначили головним елементом виховання радянського громадянина і ключовим засобом радянської пропаганди. Найкращі науковці країни розробляли плани реформування шкільної програми, писали підручники, яких в країні не вистачало. Їх аж до 70-х років мали купувати батьки школярів. Рівень освіти по селах тим часом лишався на рівні церковно-приходської школи. Після 60-х ситуація стала вирівнюватись. За словами сучасних аналітиків, вершини свого розквіту радянська школа досягла тільки у 1984 році, під час короткого правління Костянтина Черненка. На той час радянська шкільна система досягла найвищого рівня в світі. Педагог за освітою Черненко головні зусилля спрямував на покращення шкільних програм. Саме він запропонував 11-річну форму навчання та фаховий розподіл у старших класах. Зарплати вчителів на той час перевищили платню промисловців. Професія викладача у 80-х стала престижною. Нині точиться багато суперечок, чия система освіти краща – радянська чи болонська. Прихильники цих діаметрально відмінних моделей проводять семінари та симпозіуми, аби визначити вірний напрямок розвитку освіти в країні. В сталінський час діти мали зовсім не дитячі обличчя. Батьки багатьох з них сиділи в таборах ГУЛАГу. Школярська та піонерська преса вправлялась тим часом у зовсім не дитячій стилістиці. Принаймні, піонерська правда від 14 березня 1938 року дає образчики агресивної та злобної лексики. «Стенки правотроцкійських гадов». «Священною ненавистю відносяться к ним всі совєтські люди». Жестоко ненавидим их и мы, дети советской страны, потому что знаем, что это сборище гитлеровских наемников собиралось отнять у нас счастливую жизнь и всех нас навеки сделать рабами фашистов. Радянська преса епохи сталінізму провітрювала мізки громадян в напрямку тотальної підозрілості до класово-чужої інтелігенції, представники якої були основними фігурантами на гучних показових процесах. Риторика публікацій була гнівна та сповнена художніх красивостей. Меч совєтського правосуддя неумолимо опустився на голови тих, хто осмілявся підняти свою кровавую руку на совєтський народ, на його щастя. Ясна річ, тогочасна радянська преса висловлювала волю усіх, без винятку громадян, найщасливішої у світі країни. Виражая волю всього многомільйонного совєтського народу, суд приговорив тих фашистських псов к розстрілу. Це не доросла та безконечно об'єктивна правда або ж ізвєстія. Усю цю ненависну писанину творили юнкори тої ж таки піонерської преси. Милі, чудові дітки. Справжні тимурівці. Свідомість останніх радянська преса підтягувала до єдиноможливого майбутнього. Намічається освоїти новий пришкольний участок, де учащиеся будуть приобретати навики вирощування сільськогосподарських культур, плодових деревів, овощей. Словом, нам хліба не надо, роботу давай. Нам сонця не надо, нам партія світить. А
Радянських вождів настільки обожествляли, що простим громадянам якось не вірилось, що вони, як і всі, ходять в туалет або ж колись вчились у школі. Тим не менше, усі вони були народжені матерями і в глибокому дитинстві нагадували херовимчиків. У підлітковому віці хтось із них вчився на круглі двійки або ж тверді трояки, за що від батьків частенько отримували березової каші. Монстрами вони ставали значно пізніше. Херовима Йосипа Джугашвілі батьки віддали у Грійське духовне училище, яке він успішно закінчив. Дивно, але цей організатор пограбувань банківських карет мав 5 навіть з поведінки. Щоправда, згодом майбутнього вождя таки вигнали з Тефліської духовної семінарії за революційну діяльність. Школярське минуле багатьох керманичів СРСР було не менш цікавим та драматичним. Геніальні науковці та блискучі письменники на початку ХХ століття у своїх намаганнях створити українську державу тут же заплутались між трьох сосон елементарної політики. Керівник Української Народної Республіки Михайло Грушевський був видатним істориком. До науки причастився з малих літ. Його батько був видатним педагогом та упорядником посібника церковно-слов'янської мови. Авторські права на книгу приносили родині чималі статки, тому проблем з освітою у Михайла не було. Грушевський вступив до Тифліської гімназії, де був серед кращих учнів. Після закінчення їде до Києва, де вступає на історико-філософський факультет університету Святого Володимира. Вже на третьому курсі Грушевський пише серйозну наукову роботу з історії України, за яку отримав золоту медаль та стипендію. Навіть у вирі революцій та громадсько-політичної діяльності Михайло Сергійович працює у бібліотеках та архівах. Він збирає матеріали для головної роботи свого життя – десятитомника «Історії України-Руси». Однак позитивні та негативні приклади історії не допомогли Грушевському врятувати УНР. Наступник Грушевського, гетьман Павло Скоропадський, мав класичну військову освіту. Він походив зі знатного українського роду, де панували мілітарні традиції. Його родовід сягає гетьманів Івана Скоропадського, Павла Полуботка, Данила Апостола. Після Стародубської гімназії на Полтавщині Павло Скоропадський їде до столиці Російської імперії. Минулі заслуги батька та світські зв'язки рідної тітки дозволили 13-річному Павлові вступити до одного з найпрестижніших військових вишів країни – Петербурзького пажеського корпусу. Після 7 років блискучого навчання Скоропадський служить у елітному кавалерійському полку та робить блискучу військову кар'єру. Однак освіта, авторитет та професійність гетьмана не допомогли йому втримати незалежність української держави. Перші лідери радянської України такою освітою похвалитися не могли. Вони, як правило, керувались гаслом «Навіть кухарка може правити країною». Так Станіслав Косіор мав лише 3 класи освіти у технічному училищі при Сулинському металургійному заводі. Вже у 11 років Косіор залишає навчання і починає роботу на місцевому, а потім Алчевському заводах. Власне, цього було достатньо, аби стати жорстким одіозним наркомом. Інший перший секретар Української Радянської Республіки Лазар Каганович був чоботарем. Він народився неподалік сучасного Чорнобиля у багатодітній єврейській родині. Кілька років відвідував єврейську талмудну школу, де навчився читати і писати, але вже у 13 років облишив навчання. Нашвидкоруч навчившись ремонтувати чоботи, Каганович працював у взуттєвих майстернях. Всьому іншому навчався у комуністичних організаціях. Згодом влада в Україні опинилась в руках більш освічених людей. Наприклад, Микита Хрущов вже мав вищу гірничу освіту. У дитинстві, яке провів у Курській губернії, взимку ходив до церковно-приходської школи, а влітку пас отару. Потім шахтарська родина Хрущових переїхала на Донбас. Молодий Микита вступив на робітничий факультет Донецького індустріального інституту. Паралельно з навчанням Хрущов заробляв гроші на місцевих копальнях. В інституті Хрущов веде активну громадську діяльність. Активна позиція майбутнього генсека дозволила йому обійняти керівні посади у Донецьку, а згодом і в Києві. Там він знайомиться з Кагановичем. З його ж таки подачі їде до столиці СРСР і стає слухачем Московської промислової академії. Товариші, ну, главное в нашій победі правильності руководства борьбою нашої ленінської сталінської партії.
Однак добра освіта не завадила Хрущову шокувати світ Кузькіною мамою, кукурудзою та ставленням до сучасного мистецтва. Подальші керманичі майже поголовно кінчали вищі партійні школи. Прагнення героїзувати власне життя та виглядати розумнішими, ніж вони були насправді, штовхало їх до творення легенд довкола власних біографій. На завершення анекдот з ностальгійних часів. Вчитель проводить заняття з цивільної оборони. Слухайте уважно, пояснює він. Оголошено повітряну тривогу, гудуть сирени. Всі школярі, за винятком Вовочки, полізли під парти. Вовочка, волає вчитель, чому ти не рятуєш своє життя? А ви хіба не знаєте, що на війні бувають герої? Зустрінемось через тиждень. Шануймося. Далі буде.